Цьогорічний розіграш баскетбольної першої ліги досить напружений. Місцевий «Металург» Національного університету «Запорізька політехніка» з інтригою до заключного туру регулярної частини чемпіонату боровся за перше місце у групі. У разі хоча б однієї перемоги над БК «Краматорськом» команда Кирила Вікторова ставила жирну крапку у питанні лідерства. У перший ігровий день машинка здолала гостей із Донецької області 117-90 і гарантувала собі путівку до плей-офф, залишивши позаду себе усіх суперників. Ми кожну ігру забиваємо по 100, по 110 очков, це хороший результат. Вчора 117 забили, не кожна команда за ігру 120 може забити. Нападіння у нас проблем немає, у нас зіграний состав, хороший процент попадання, ну, по всім показателям ми превышаємо нападіння команду суперника. Ми пропускаємо, можемо, да, потеряти концентрацію, пропустити за четверть 30 очков, це, ну, недопустимо. Усі зауваження Кирила Вікторова баскетболісти політехніки намагалися виправити наступного ігрового дня. Значно позначилася на картині гри і втрата одного із ключових гравців Максима Ледньова. Хлопець у передостанньому турі проти Маріуполя 2 зламав руку та 100% вибув до кінця сезону. Он очень хорошо помогал с лавочки запасных. То есть, а сейчас уже немножко трудно. То есть, когда проходит время определенное, люди основные устают, и из лавочки нет помощи, такой, как было раньше. Зі старту матчу гості довго не могли намацати кидок. Особливо часто хибили триочкові. Краматорськ змарнував всі 5 спроб з-за дуги. Аналогічну кількість, але вдалих кидків з периметру мали запоріжці. Додатково у актив команди очки приносив і Дмитро Сорочан, який у підсумку став кращим бомбардиром матчу. Підсумок стартової чверті 35-18 на користь господарів майданчику. Друга десятихвилинка стала повним бенефісом Данила Маляренка. Хлопець показав феноменальне досягнення, реалізувавши 8 з 8 дальніх китків. Спротиву Данило не зустрів ні тут, ні навіть тут. Через хвилину Данило відзначився знову і знову. 24 очки за чверть гарантували перемогу у другому відрізку 18-29. Але за загальним рахунком металургівці були попереду 53-47. Не хватає опитного ігрока в ротації. От і сьогодні, і вчора показала, коли ми вже ведя сьогодні плюс 20 во второй четверті, навіть плюс 22. До 3 очков слили це преимущество, тому що завжди на полі знаходиться молодий ігрок, який робить ошибки. Я не говорю, що тільки молоді ошибались, всі ошибались, але вони роблять більшу частину цих ошибок. Після великої перерви гості кинули усі сили, аби зрівняти рахунок, але запоріжці діяли більш впевнено у захисті. Чого не можна сказати про Краматорськ. Атаки наших баскетболістів гості могли зупинити лише накопичуючи фоли. Велику роль у вдалі для машинки третій чверті відіграли штрафні китки. Додаткові 10 очок і вирішили підсумок передостанньої чверті 28-16. Залишалося просто спокійно дограти матч. З чим металургівці впоралися? 111-89 на користь політехніки. Втім, Кирило Вікторов навіть у заключній чверті продовжував нервувати. Особливе занепокоєння Керманича – це захист. Прикрий підсумок цього слабкого боку – це 8 триочкових за 10 хвилин Данила Маляренка, який всього на 1 бал відстав від Дмитра Сорочана, який до того ж оформив потужний дабл-дабл – 39 очок та 18 підбирань. А если мы приедем на выезд, условно, там другие кольца, чужой зал, там болельщики покричат и не почувствуем уверенности в нападении и забьем условно 80, а не 110. Надо защищаться, надо биться в защите, надо играть один в один. Самые основные ошибки – это игра один в один. Пропускаем игроков, не справляемся ногами. Перше місце у групі гарантувало «Металургу» приємні бонуси у плей-офф. За регламентом змагань, команда, що набрала найбільшу кількість очок, зустрічається із будь-яким колективом, що посів четверте місце у групі. Теоретично, наші баскетболісти можуть зіграти з Ужгородською «Зодю США», Херсонською «Автоплазою», новачком «Маяком» із міста Сарни або ж з відомим для себе «Маріуполем-2». Також приємністю є й те, що перший матч відбудеться на домашньому майданчику. Тобто, у разі нічиєї у серії, і вирішальний поєдинок прийматиме з Запоріжжя. Суперник стане відомий пізніше методом жеребкування. Плей-офф стартує за 2 тижні. Микола Замарайло, ТВ5.